А кому таку апетитненьку курочку з привоза? А ну признавайтеся, хто любить таке їсти? О, які ножки, нічого собі. Так, це ми у Іри на привозі, да? Іра, а почому ваша курочка, скажіть? Курочка 180 гривень за кілограм. Ага, люба, так? Да? Любу можна брати, 180. Є курочка з буліткою ціла. Ага. Є половиночка з буліночкою. Є курочки без буліночки. Ага, це, мабуть, найбільше замовляють, так? Да? Таку чи ні? Є одяга, окорочок. Угу. Бедра, ножки. І люба 180, да, виходить? Так, 180. За да, навіть такі бедрашки є. Нічого собі, да, прикольно. Ага. І тут... Колбаска у нас є. Ага, ще й колбаска. Копчена, печена, філейна. Угу. Є отдельно філе. Очень вкусно. Боже. Угу, прикольно. Дуже багато всякої. І навіть просто філешечка, да? Дуже вкусно, свіже, все так собі. Угу. Класно. А карачка навіть є. Угу. Угу. Тому приходьте до Лілічки і до Ірочки на привоз. Завжди великий. За колбаской, за курочкой. Да. За філешечкою.